захоплення Медведчуком, а насправді Путіним, інформаційних каналів – це розроблена, освячена в Кремлі за гроші чи російського «Газпрому», чи ФСБ спецоперація по захопленню інформаційного простору України. Країни, яка відбиває ворожу агресію. Це фактично як троянський кінь. Коли не могли взяти Трою, туди заслали коня і зсередини захопили неприступну фортецю. Коли Порошенко сьогодні розказує про те, що він йде до парламенту, щоб зупинити реванш проросійських сил, він батько цього реваншу. Тому що він 5 років з Медведчуком заробляв, при його бездіяльності, а я думаю, і при співпраці, Медведчук скупив інформаційні канали, і при Порошенку Медведчук напряму літав у Москву, правда, і при Зеленському продовжує єдиний літати, і при Порошенку Медведчук представляв кум Путіна, представляв Україну в Мінську, при тому, що не було ніяких звільнень заручників.